У коридорі починають збиратися всі сторони по справі. Цього дня у Полтавському окружному адміністративному суді відбувається перше засідання з розгляду справи по суті за позовом Олександра Мамая. Причина позову – поновлення на посаді та визнання сесії незаконною. У залі людно. У справі мають заслухати 5 свідків, яких заявила сторона відповідача. Це Дмитро Синчакович, Вадим Ямщиков, Дмитро Лаптєв, Олександр Шамота та Євген Ніколаєнко. Не з'явився лише Вадим Ямщиков. У вступному слові Мамай зазначив, що повністю підтримує свої позовні вимоги. Я вважаю, що сесія відбулася з порушенням. Я вважаю, що звільнили мене процедурно, незаконно. Тому чи були ті 29 голосів? Безумовно, вони були. Але по процедурі мене звільнено незаконно. Тому моє клопотання, щоб суд скасував рішення сесії, визнав сесію незаконною. Відповідач зазначає, сесія законна. Прийняття рішення про дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Мамая було законною. Були всі підстави для того, щоб прийняти це рішення. 31 серпня 2018 року мали звільнити секретаря. У порядку денному було лише це питання. Під час засідання оголосили перерву. Спочатку на 2 години, а потім на невизначений термін. Олександру Мамаю слова не дали, останній вважає, були порушення і під час регламенту. І зачитує, як це повинно було бути. Міський голова або інша особа, яка відповідно до вимог чинного законодавства веде пленарне засідання Ради, без проведення голосування оголошує перерву в пленарному засіданні Ради не більше, ніж на 2 години. Рішення про оголошення перерви на більш ніж 2 години головуючим оголошується обов'язковим погодженням із депутатами шляхом голосування за дане рішення. Олександр Мамай вважає, що сесію не могли відкривати, адже не вистачало депутатів. Сесія відкривається головуючим тільки тоді, коли зареєструвалося більшість від складу депутатів. Так? Не обов'язково. Сесія може бути відкрита, депутати можуть бути запізнюватися, тут може бути оголошена перерва, і потім, коли є кворум, рішення, смисл в чому? Сесія не є правомочною, але це не означає, що вона не може бути відкритою. Правомочною сесія стає тоді, коли в її засіданні приймає участь більше половини обраних депутатів. Але це не заважає, наявність меншої кількості не заважає відкрити, оголосити перерву і чекати, поки депутати не дійдуть. Під час засідання допитали 4 свідків. Питання ставили позивач та відповідач. Стосувалися вони 2 сесій – 31 серпня та 14 вересня. Як докази залучили нові документи та відеоматеріали з сесії. У слуханні оголосили перерву до 22 грудня, щоб ознайомитися з матеріалами. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна, студія «Місто».